Оновлені фасади, покрівлі та інноваційні технології. У місті Українка впроваджують в життя проект з термомодернізації міського спорткомплексу та палацу культури. Головний менеджер проекту Ольга Левшунова розповідає, його мета – зниження витрат енергоресурсів завдяки системі моніторингу. У кожній будівлі встановили свій індивідуальний тепловий пункт та лічильник. Зараз можемо окремо кожну будівлю чітко визначати, скільки потрачено гігакалорій, і також регулювати опалення. Проєкт почали реалізовувати із спорткомплексу. Його модернізацію вже майже завершили. Ольга Левшунова розповідає, тут утеплили цоколь та фасад, реконструювали систему опалення. У спортзалі встановили нові вікна, які тепер можна відкривати та закривати автоматично. Встановлена додаткова система відкривання вікон автоматизовано. З таким легким дотиком ми можемо відкрити. Крім того, тут відремонтували покрівлю. Для цього використали нові технології. Покрівля над спортивною залою, вона була в нас досить проблемна, тому що вона нестандартної форми, як ви можете побачити, і вона завжди в нас протікала. Ми використали такий матеріал, як мембрана. Вже зиму простояла в нас ця покрівля, і слава Богу, нічого в нас з нею не трапилось, вона не протікала. Але і на цьому не все. Роботи з термомодернізації спорткомплексу продовжуються. Ольга Левшунова розповідає, тут встановлять систему геліоколекторів для підігріву води. Не менший обсяг робіт зроблять і у Палаці культури. По будівлі Палацу культури енергетик нас також будуть всі заходи утеплення покрівлі, утеплення фасадів, енергозберігаючі вікна. Також додатково в нас буде встановлена система вентиляції. І будуть встановлені сонячні панелі для генерації електроенергії. Коштує проєкт з термомодернізації 1 мільйон євро. Його вдалося реалізувати у рамках ініціативи «Угода мерів щодо клімату та енергії». Місто Українка виграло грант Євросоюзу, який і профінансував 75% вартості проєкту. Перший заступник міського голови Григорій Ткаченко розповідає, решту коштів додали з міського бюджету і вже відзначають скорочення енерговитрат. Ми проводимо моніторинг кожен місяць стосовно витрат електроенергії і теплоносія від Трипільської ТЕС. І я думаю, що у нас буде певний результат стосовно даного проєкту. Проведена повністю зміна в системі теплопостачання, вентиляції, холодного постачання, теплопостачання, електропостачання. Через це зрозуміло, що буде доступ для контролю і зрозуміло, що набагато технічніше буде легше експлуатувати дану будівлю. Але це не єдина вигода від реалізації проєкту термомодернізації будівель. Він дозволить значно скоротити викиди вуглекислого газу. За попередніми оцінками, у результаті реалізації всього проєкту викиди СО2 зменшаться на 530 тонн на рік. Такий ефект дорівнює відмові від використання 339 нових автомобілів щороку. Завершити роботи з термомодернізації в Українці планують у вересні цього року. Галина Камінська, Дмитро Маркевич, інформаційна агенція «Погляд».